В Україні починають масово з'являтися клони опозиційного блоку. В Мін'юсті вже зареєстрували 3 формування з такою назвою, 2 політсили та 1 громадську організацію. Чому опозиційний блок стає такою популярною назвою і хто за цим стоїть? Всі подробиці в матеріалі. Екс-націоналіст, адвокат та дівчина з модельною зовнішністю. На перший погляд цих людей нічого не може поєднувати, однак є одне але – симпатія до однієї тієї ж назви. В Міністерстві юстиції вже зареєстрували 3 клони опозиційного блоку. Так звані політсили «Опозиційний блок партія миру та розвитку», «Всеукраїнський опозиційний блок» та громадську організацію «Опозиційний блок». За словами юриста опозиційного блоку, така масовість не випадкова. Образувалась група «Вілкул Колесніков Новинський», які осуществляють з допомогою власти рейдерскую атаку на оппозиционный блок. Как вы помните, они пытались провести незаконный съезд партии, который провалился у них абсолютно. И сейчас у них новая цель – это захватить бренд, украсть его у партии «Оппозиционный блок», у законного правообладателя и использовать для того, чтобы ввести в обман людей, чтобы выставить своего кандидата на президентские выборы и помешать Юрию Бойко, самому рейтинговому кандидату, который представляет интересы оппозиции, всей оппозиции, выйти во второй тур президентских выборов. Першою зареєстрували опозиційний блок «Партія миру та розвитку». В реєстрі громадських формувань вказано, що політсилу сформували ще в червні 2014 року. Тоді вона називалась «Індустріальна партія України». Очолював її генеральний директор «Запоріжсталі» Ростислав Шурма, лідер місцевого опозиційного блоку. У грудні 2018-го партію перейменували і змінили очільника. Ним став директор департаменту регіонального розвитку компанії «Метінвест Маріуполі» Віталій Кисіль. За оцінками експертів, він входить до десятки найвпливовіших людей Маріуполя. Однак починав свою політичну кар'єру Кисіль в лавах націоналістів. У 2000 році тоді ще студент із Вінниці скоїв напад на офіс комуністичної партії у Києві. Тоді молодого радикала відпустили. Другий клон куди масштабніший, враховуючи назву, охоплює всю країну. Так званий всеукраїнський опозиційний блок зареєстрували у серпні 2014-го. Щоправда, тоді політсила називалася «Українська перспектива». Очолює її адвокат з Кривого Рогу Володимир Заклецький. Однак перед самим Новим роком назву вже традиційно змінили. Її переіменували 28 декабря. Міністерство юстиції зареєструвало ці змінення. Предыдущий клон був зареєстрований 22 декабря. Тобто, як я сказав, Мін'юст со скорим 2 клона в неділю реєструють нові псевдоопозиційні блоки. Підтримує так званий всеукраїнський опозиційний блок і місцева влада. Дружина так званого очільника партії Тамара Заклецька працює у міській раді Кривого Рогу, керує управлінням з питань реєстрації. Однак клонують не тільки політичні партії, а й громадські організації. На тій же Дніпропетровщині в грудні цього року в Мін'юсті зареєстрували ще один опозиційний блок. Головний засновник – Анна Ребрик. Про дівчину відомо небагато. Зареєстрована на сайті безкоштовних кастингів та прослуховувань. Потім пішла у патрульну поліцію. З декларації 25-річної полісменки відомо, що другий засновник громадської організації – рідна бабуся Анни. У листопаді цього року громадська активістка пішла з лав поліції. Тим часом в опозиційному блоці вже анонсують звернення до правоохоронних органів. Будуть обращення в суди, будуть обращення в правоохоронні органи. Ми будемо використовувати всі правові методи, всі правові доступні нам інструменти для того, щоб запретити діяльність цих незаконних організацій, для того, щоб повернути право використовувати унікальне названня «Опозиційний блок» тільки правообладателю. Зверталися опозиціонери до Мін'юсту, однак у відомстві на запити та листи по блоку не відповідають. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер».